складових. Перше, вчора у нас відбулася Рада оборони Тернопільської області під моїм головуванням. Відповідно, було проаналізовано наявність всіх засобів і ресурсів, котрі можуть бути спрямовані на захист територіальної цілісності нашої держави. Одночасно хотів би зазначити, що дані положення будуть введені в дію тільки в випадку введення воєнного стану на всій території України. Раз. Два. Нами було проаналізовано ситуацію по силовому, тобто правоохоронному, та військових з'єднаннях щодо здатності забезпечити охорону території області, правопорядку, а також обороноздатність краю. В процесі було проаналізовано, що всі правоохоронні органи приведені до стану відповідно посиленого чергування, тобто управління Національної поліції Тернопільської області. Що стосується військових з'єднань, вони перебувають в стані повної бойової готовності. Третя позиція. Ми поставили також собі за мету актуалізувати, вірніше, воно в нас відбувалося так чи інакше традиційним, це підготовка загонів територіальної оборони. Відповідно до наказу, мною як командира бригади Тернопільської області загонів територіальної оборони було віддано наказ про початок повномасштабних навчань всієї бригади, яка сьогодні налічує близько 4000 осіб на території Тернопільської області. Ви будете мати можливість пересвідчитися, побачити це в розрізі кожного четверга-п'ятниці, починаючи з цього тижня.